П'ятниця, 18 година на телеканалі «Сігма», час прямого ефіру. Три крапки – програма про рішення та події, про ініціативи та перспективи. В нас три теми і три гостя. Сьогодні говоритимемо про програму «Бюджет участі», що воно таке та що дає містянам, про підтримку найкращих учнів, студентів та вчителів Маріуполя та про транспортну логістику нашого міста. Долучайтеся до нашої розмови, дзвоніть у нашу студію, ставте свої питання нашим гостям за темами нашої програми. Також можете коментувати, ставити питання під нашою прямою трансляцією у Фейсбуці. Ну і, звісно, в нас є наше телефонне онлайн-опитування, воно безкоштовне. Нам цікаво дізнатися вашу думку, чи покращилася транспортна інфраструктура Маріуполя, так або ні. Відповідні номери телефонів бачите, ваші голоси зарахують автоматично. Дзвоніть. Ну і переходимо до першої теми. Бюджет участі. Про це поговоримо з Андрієм Шуршиловим, начальником відділу соціально-економічного розвитку та моніторингу реалізації стратегії Департаменту з питань економіки. Здравствуйте. Дуже у вас таке складний відділ, багатофункціональний, я би сказала. Да, таке. Тож говоримо з вами про те, як можна реалізувати свої власні ініціативи за кошти міського бюджету. Попри те, що програма і бюджет участі, громадський бюджет, і інші програми фінансування проєктів існують вже не перший рік, люди все ж таки десь плутаються і не розуміють різниці. Тож давайте, можливо, коротко, ключова відмінність програми «Бюджет участі», чим вона відрізняється від інших аналогічних проєктів? Ну, в принципі, в самому названні «Бюджет участі» вже как бы заложен смисл і ідея цієї програми. Тобто, ця програма подразумевает, что люди участвуют, люди, жители города участвуют в ней, подают свои проекты, подают свои идеи, которые они хотят реализовать в своем городе, в местах, где они живут, там, рядом с домом. Эти проекты не требуют от автора участия финансового, то есть оно требует от автора только инициативу. Да? И эти инициативы міська рада уже формирует в полный перечень инициатив, и потом исключительно на основании голосования мы выбираем, какие проекты потом будут реализовываться в рамках бюджетного года. И вот ключевое отличие от там ряда других программ, это первое, что эти проекты направлены на инфраструктурные изменения, то есть можно что-то сделать за бюджетные средства. И второе ключевое отличие, что от авторов не требуется финансовое участие, даже на разработку проектной документации или сметной документации. То есть от автора требуется только активность, і требується ідея, що він хоче зробити. Я так розумію, щоб ці ідеї всі вкупі вони не були, є конкретні напрямки, за якими ці ініціативи можуть подаватися. Що це за напрямки і, власне, які проєкти у пріоритеті? Угу. Ну, сама програма підрозуміває ділення проєктів на дві групи. Групи малих проєктів і група больших проєктів. Під малими проєктами підрозуміваються ті проєкти, які мають районний масштаб, там, масштаб, який відноситься там, к мікрорайону, масштаб, який відноситься, ну, скажімо так, не розпространяється на жителів всього міста. Uh-huh. Тобто це такий малий проєкт. Ну, там є свої обмеження для малого проєкту. Максимальна сума бюджету, яка на один проєкт виділяється, це 200 тисяч гривень. Тобто ця сума виділяється виключно на сам проект без учета тех денег, которые муниципалитет тратит на разработку там, проектной документации или каких-то сопутствующих затрат, которые нужны для реализации этого проекта. Великие проекты. А великие проекты – это те проекты, которые имеют загальномістське значення. То есть это проекты, ну, грубо говоря, пользователями которого являются все жители города. Эти проекты уже имеют больший бюджет на реализацию, то есть максимальная сумма 500 тысяч гривен. И эти проекты, рейтинг по ним вызначается, то есть по отдельной категории. То есть они друг с другом не перемешиваются во время голосования. То есть люди голосуют, отдельно отдают голос за малый проект, отдельно голос отдают за большой проект. Загальний бюджет у бюджету участі, тобто якщо малі проєкти 200, так, великі 500, а да. Загалом скільки ми не можемо перебрати за там, поточний, наприклад, рік, у 2020 році, яка сума була закладена? 10 мільйонів. Тобто у нас наблюдається положительна динаміка, тобто ми бачимо, що людям ця програма все більше там інтересна, люди, увеличується кількість людей, які хочуть в ній поучаствувати. Якщо там в перший рік ми запустили цю програму, в 2018 році конкретно от цей розділ
бюджет участия. Мы запустили в 2018 году. Если в первом году люди еще прощупывали почву, там около 65 проектов в первый год подалось, на следующий год у нас уже там подано было порядка 150 проектов. Угу. То есть люди узнают об этой программе, видят, что она работает. И касательно бюджета, в первый год мы выделяли там чуть меньше 9 миллионов гривен. В этот год уже на все бюджеты, ну, на все проекты выделено порядка 10 миллионов гривен. Но это позволяет реализовать около 30-35 проектов в год. То есть если нам там первый год подалось 60 проектов, то есть мы, по сути, каждый второй выиграл. Вот мы, 30 проектов было реализовано уже в следующем году. Ось наразі подача заяв, вона вже простановлена і триває, я б вже сказала, голосування за ці проекти. Скільки було заяв цьогоріч і чи вплинула пандемія на кількість цих заяв, наприклад, порівняно з минулим роком? Да, немного вплинула. То есть мы ожидали, что у нас значительно прирастет количество поданных проектов. То есть если в прошлом году у нас подалось чуть меньше 150 проектов, ну, около 150, угу. Мы ожидали, что в этом году у нас будет тоже значительный прирост по количеству проектов. Но на самом деле из-за пандемии у нас подалось примерно такое же количество людей с проектами, как и в прошлом году. То есть мы остались практически на том же уровне, хотя ожидали, что будет очень значительный прирост. Давайте про практичні поради. Якщо, наприклад, людина, вона ще не разу не брала участь у програмі бюджет участі. Є в неї гарна якась ідея, як вона вважає, вона має ця ідея соціальне значення, або там у масштабах району, або навіть у масштабах міста. Що потрібно робити з цією ідеєю? Куди йти з цією ідеєю? От ви вже обозначили, з чого потрібно почати. Нужно почати з ідеї. Тобто, саме головне, якщо у чоловіка є ідея, він вже почав участвувати в цьому проєкті. І другий шаг, який от него требуется, это активность и желание эту идею воплотить. То есть, по сути, если у человека есть идея и есть желание эту идею подать в проект бюджета участия, то ему достаточно зайти на сайт громадского бюджета. Ну, у нас есть прямое посылание с сайта горсовета, либо просто в Google строке он может забить бюджет участия города Мариуполя. Mm-hmm. То есть, ему нужно зайти на сайт, и в момент, когда мы принимаем заявки, он может подать заявку, изложить свою идею, что он хочет сделать. Ну, естественно, на сайте он увидит там конкретные критерии, которые нужно соблюсти. То есть, естественно, основной критерий – это ограничение по бюджету. Ну, есть там дополнительные критерии. То есть это должно относиться к коммунальной собственности. Естественно, мы не можем что-то делать, не относящееся к коммунальной собственности. Это должен быть житель города Мариуполя. То есть мы принимаем заявки от любых авторов, но единственный критерий – он просто должен быть жителем нашего города. А людина має сама кошторис прорахувати свого проекту, чи як? Нет, вот это уникальная, так сказать, изюминка этой программы, что от человека кроме активности ничего не требуется. То есть если человек подал проект и для его реализации, ну то есть подал идею для реализации, mm-hmm. и если для реализации этой идеи необходимо разработать проектно-сметную документацию, либо какие-то иные затраты понести, то эти затраты берет полностью на себя муниципалитет. То есть профильное подразделение, которое реализовывает этот проект, уже связывается с автором, обговаривает с ним условия, на которых, ну, что автор хочет сделать, да? И это закладывается в проектно-сметную документацию, и это реализуется. Далі, ось зареєстрували ініціативи, закрили прийом заяв, так, ініціатив, що відбувається далі? Як цей процес голосування триває? Хто, власне, голосує? Скільки на це часу відводиться? Ну, старт у нас прием заявок с... Ну, вот на следующем году начнем примерно с марта. То есть у нас март-апрель – это начало кампании, когда мы принимаем заявки. Ну, так, если укрупненно говорить, в течение лета мы их обрабатываем, эти заявки, и голосование начинается с октября. Вот сейчас, с 1 октября у нас стартовал этап голосования. В течение этого этапа люди отдают свой голос за те проекты, которые им нравятся. Пользуясь ситуацией, случаем, я хочу привлечь людей, то есть заходите на сайт бюджета участия, вы увидите перечень тех проектов, которые сейчас находятся на голосовании. Вы можете выбрать тот, который вам нравится, отдать свой голос. И потом, в зависимости от набранного количества голосов, в следующем году в бюджет будут включены вот эти выигравшие проекты. Тобто, наразі голосування йде по проєктам, які будуть реалізовані у наступному року. Да, да, да. А щодо проєктів, які реалізуються ось цього року, тобто минулого року ми прийняли заявки, так, у нас був конкурс, цього року ми реалізуємо. Скільки вже реалізовано, ну, можливо, у відсотковому співвідношенні, угу. так? Чи встигаємо до кінця року реалізувати всі? Ну,
У нас в текущем году прошли, скажем так, прошли к реализации 33 проекта, даже могу с точной цифрой сказать. Из этих проектов около половины уже реализовано на данный этап, на данный момент, и до конца года они будут реализованы все. То есть, в принципе, у нас по программе подразумевается, что в течение бюджетного года мы не создаем переходящие проекты. То есть у нас бюджетный год, если проект выиграл, то в течение бюджетного года он будет реализован. Можете навести приклади, що це за проекти, щоб люди розуміли, які можуть мати право на існування ініціативи? Да. Ну, большинство проектів касаються какой-то благоустройства, інфраструктурного благоустройства рядом з містами, де люди там живуть. То есть это может быть какой-то спортивный небольшой майданчик, это может быть детский майданчик. Очень ряд проектів попадает в категорию образовательную, то есть ряд дошкольних учреждений, школьных учреждений, создают какие-то идеи, как можно там сделать профильный там кабинет, как можно сделать какую-то комнату развлекательную для детей там младшего возраста. Ну, то есть ряд проектов касается общегородских там каких-то опять же инфраструктурных изменений. Я хочу вам привести пару примеров, которые, наверное, каждый житель города уже неоднократно видел и, наверное, пользовался. Вот в Приморском парке смотровая площадка «I love Мариуполь» буквой стоит. Это проект, который был подан как идея в громадский бюджет. Люди за него проголосовали, он им понравился. И в рамках реализации этой программы сделали ему этот «I love Мариуполь». Сейчас там люди фотографируются на фоне этой надписи. Еще хочу один пример привести. Аллея героев, которая в Центральном парке, там, где стоят бигборды с фотографиями тематическими, посвященные нашим захисникам. Да, это тоже был проект подан в бюджет участия. Он набрал количество голосов, которые позволили ему быть реализован. Этот проект реализован, нам все люди видят. То есть это те проекты, которые интересны, которые я назвал, это были общегородского масштаба. Естественно, ряд проектов реализуется там рядом с местом, где люди там живут. То есть какой-то пустырь, люди туда подаются, чтобы сделать детскую или спортивную площадку. Это такой типовий розряд проєктів, який інтересує в першу чергу багатьох людей. Ви кажете про те, що всі проєкти, вони автоматично, це комунальна власність, тож хто несе відповідальність? Бо є ініціатор, так, людина заявила про свою ініціативу, цю ініціативу підтримали інші маріупольці, далі цю ініціативу реалізували, хто несе відповідальність, то далі слідкує за тим, щоб належним чином обслуговувався той чи інший об'єкт, можливо. По приналежності, тобто ті объекты, которые реализуются, по своей принадлежности их потом обслуживает соответствующая служба. Если там зеленое насаждение, то это Зеленстрой. Если мы говорим о каких-то инфраструктурных, оно, соответственно, утримуется на балансе коммунального предприятия и потом обслуживается и содержится как раз за счет этого коммунального предприятия. Я вам дуже дякую. Нам час переходити до другої теми нашої програми. Власне, будемо говорити про найкращих учнів, студентів та вчителів нашого Маріуполя. Про одну з програм підтримки подивимося. Дивимося у сюжеті, а потім поговоримо з нашим другим гостем. Тетяна Глебова – вчителька української мови та літератури у 15-й школі Маріуполя. Саме вона перемогла у цьогорічному конкурсі «Найкращі учителі Приазов'я». Чесно скажу, не очікувала взагалі. Це натхнення. Спочатку це мотивація до зросту якогось, це погляд на себе зі сторони. Який подарунок отримали? Подорож, поки що сертифікат. Цього року, розповідають організатори, не минулося без нововведень. Учасникам треба було заповнити не тільки електронну форму, а й підготувати свою відеопрезентацію. Також з'явилася нова номінація «Шана», на яку освітян могли висувати учні, їхні батьки та адміністрація шкіл. У ній першість здобула вчителька біології Наталя Зіброва. Неймовірні відчуття від цього, але мене обирали мої учні, мої батьки, мої колеги, і я не сподівалася на такий результат. Крім переможниці, обрали ще трьох призерок. Серед них Валентина Ушмодіна. Это супер. Я не ожидала, что я войду в тройку финалистов. Я очень люблю то, чем я занимаюсь. Я люблю свою педагогическую деятельность. Учитель является эталоном поведения, жизненной позиции и в целом примером для своих учеников.
Лілія Борисенко, депутатка міської ради, наша друга гостя сьогодні. Пані Лілія, вітаю вас. Добрий вечір. Тож, бачили у сюжеті, так, це один з прикладів «Найкращих вчителів Приазов'я» – програма, яка підтримує найкращих вчителів і Маріуполя, і не тільки Маріуполя, і околиць нашого міста. І про найкращих освітян, представників цієї сфери сьогодні, власне, говорили і на сесії міської ради. Приймали проєкти рішень щодо призначення стипендій, так, найкращим учням та студентам нашого міста, та, власне, премій учителям. За що? І що це за люди, власне, розкажіть. Ви знаєте, сьогодні ми прийняли таке потужне рішення. Ми віддали свої голоси за те, що наші діти та наші вчителі, педагоги будуть мати змогу отримувати мотивацію до своєї роботи та до свого навчання. Так ось перше, це було положення про преміювання вчителів, які мали певні результати. На сьогодні це результати на рівні області, перші місця, і вони за це отримали премію у розмірі 15 тисяч гривень за кожний результат. Угу. У нас таких за минулий рік було 25 педагогів. Але ці 25 педагогів підготували по 2, по 3 учні. Тобто вони мали хто один, а хто 2 і 3 результати. Таким чином один педагог міг отримати і отримував і 2, і 3 сертифікати. Тому це дуже потужно, це дуже нас радує. І на самому ми бачимо, як працюють наші колеги, що вони повністю віддаються своїй праці, своїй професії. І нам не соромно на рівні області мати такі великі результати. Тому що Маріуполь завжди був флагманом педагогіки і завжди у нас дуже добре діти виступали на всіх конкурсах. Чи вірно я розумію, що тобто наразі вчителі вони свою ефективність проявляли саме в тому, наскільки вони добре підготували учнів. Тобто вони отримують цю премію саме за кількістю учнів. Тобто не вони приймали участь в якихось конкурсах, так? А їх учні, вихованці, яких вони так, готували. Зараз так? Зараз ми говоримо про результати учнів, але готують їх педагоги. Тому педагоги за те, що їх вихованці зайняли те чи певне місце, теж отримують премію. Поряд з цим наші учні теж мають таку змогу, і ми сьогодні теж віддали свої голоси за те положення, яке дає право нашим учням отримувати стипендію у розмірі 500 гривень з 1 вересня цього року по 31 серпня 2021 року. Тобто цілий рік діти будуть отримувати по 500 гривень кожний місяць стипендії. Це діти наші школяри, 38 наших учнів, які мають перший місяць на рівні області. Це 10 чоловік вишів, тобто вищих навчальних закладів, і 3 студенти технікумів, тобто першого-другого рівня акредитації. Ось такі результати ми маємо, і на рівні області це великі і потужні результати. Ми пишаємося, що в першу чергу маємо стільки обдарованих дітей, ми пишаємося тим, що ми маємо стільки педагогів, які навчають і ведуть наших учнів до перемог і до результатів. І ще ми пишаємося, і у нас відчуття подяки є до команди нашого мера, тому що у нашому місті це працює, це діти мають таку матеріальну і моральну підтримку, і педагоги теж. Тому що буквально 5 років тому, коли ми знали, що в деяких містах це вже працює, і учні, вчителі мають таку мотивацію, то в нас цього не було, на жаль. І коли ми приїхали і привезли цю ідею нашому меру Вадиму Сергійовичу, він нас почув, і вже наслідуючи на наступний рік, з 2016 року, це почало працювати. Скажіть, а з яких дисциплін ці наші учні, 38, які ви назвали, вони лідирують у місті? Що це? Це точні науки чи гуманітарні? Ви знаєте, не можна казати з якихось певних дисциплін. Тут є різні дисципліни. І фізика, і математика, і хімія, і гуманітарні науки, українська мова, література, історія, правознавство. Наразі завтра в нас на базі нашого закладу буде проходити турнір з правознавства обласного рівня, вже будуть змагатися команди на рівні області. Тому не можна казати тільки про якийсь певний предмет. Ми охоплюємо і стараємося охоплювати усі предмети, тому що діти є різних, знаєте, здібностей.
Хтось полюбляє і має здібності у точних науках, хтось полюбляє більше гуманітарні науки. Тому ось так от вони розподіляються. Фінансова мотивація, як ми кажемо, так, це одна складова. Як ви гадаєте, ви не тільки депутатка міської ради, так, ви ще також працівник освіти Маріупольської. Так. Що рухає вчителями, попри там пандемію, карантин, так, у нас був певний період дистанційного навчання та учнів. Оце не збавляти темпи і навчатися, так, і розвивати і у цьому, і у цій сфері наше місто. Ви знаєте, я завжди говорю, що ті люди, які зараз працюють в освіті, це люди, які віддають себе своїй професії. Нема у нас, знаєте, спадкових людей. Якщо вони вже працюють, то вже це педагоги, які націлені на працю з дитиною, на виховання, на навчання і так далі. В нашому місті більше 7 тисяч педагогів. І це та велика кількість людей, яка виховує і закладає найкраще в наше підростаюче покоління. Тому сказати, що мотивація якась тільки матеріальна присутня, ні в коєму разі не можна. Педагог – це завжди, знаєте, покликання. Це такий стан душі, коли ти знаєш, що ти прийдеш до школи, до закладу, і ти будеш навчати, незважаючи ні на що. І зараз педагоги прирівнюються до медиків, тому що вони стоять на передовій, вони стоять, куди приходять діти. Ось є великі заклади. В нас, наприклад, 850 учнів, є ще більші заклади, і 1200, і 1500. І тут педагоги теж з такою кількістю дітей спілкуються, проводять уроки, виховують. І ніхто, ні один педагог не сказав, я не вийду, тому що пандемія, і залишуся вдома, і буду більше дивитись на своє здоров'я, а не на те, що потрібно робити. Скажіть, а чи відчутно, якщо говорити про вік педагогів, так, що приходять нові молоді кадри, і вони, як то кажуть, не гірше працюють, ніж досвідчені педагоги, і також займають перші місця, і також отримують стипендії. Наскільки про це можна говорити? Ну, можна говорити, але не зовсім повністю може молодий спеціаліст зразу це зробити. Всьому ж треба вчитися. І тому ми починаємо вчити ті кадри молоді, які до нас приходять. Но їх дуже мало. І сьогодні на сесії ми про це говорили, що в нашому місті та й по всій країні є кадровий голод педагогічний, тому що молодь мало хто йде до школи працювати. Ось. І я знову ж хочу відзначити і можу похвастатися нашим містом, що в нашому місті цьому приділяється дуже велика увага. В першу чергу, це те, що сьогодні ми прийняли програму, яка націлена на молодих спеціалістів. Молоді спеціалісти зможуть отримувати житло в розрахунок, в кредит по мінімальним ставкам, мінімальним відсоткам. Угу. Це дуже велике значення – житло для молодих спеціалістів. Далі, в нашому місті є вузи-переселенці. Ті, які виховують, які дають вищу освіту вже нашим випускникам, і діти залишаються працювати у нас в місті. На базі Маріупольського державного університету відкрився ще один факультет початкових класів. Але, на жаль, там не дуже багато зараз студентів, але ми впевнені, що їх буде більше, і ці випускники будуть приходити до нас до школи і вчити наших самих малих діточок. Тому що нова українська школа, вона непроста. Тут потрібні і вміння, і знання так, методики, підходи, так, і нові всі підходи. Ось. Тому ми бачимо, що великі робляться кроки для того, щоб все ж таки школи наші поповнювалися кадрами. Ну, я так розумію, що само собою розуміється, що це рішення, про яке сьогодні йшла мова, на сесії ви прийняли одноголосно. Одноголосно прийняли, так. І всі були в захваті від того, що така буде можливість для наших педагогів. І ми вважаємо, що ця тенденція, вона залишиться надовго. Я ще хочу сказати, що і вже 5 наших педагогів отримали квартири на День вчителя, вони отримали ключі від мера. І дуже, знаєте, задоволені і в захваті, вони досі не розуміють, що це їх житло, це педагоги, які не очікували, що таке може бути.
бути у нас зараз в Маріуполі в такий час. Вагома мотивація на рівні міста, так? Це не державна навіть, не державне рішення. Зараз я говорю тільки про рівень міста нашого, так. Я вам дякую. Ну, будемо сподіватися, що сфера освіти, вона буде набирати обертів, так? І у доброму розумінні перезавантажуватися і поповнюватися новими кадрами. І місто, ми бачимо, що все для цього робить. Нам час переходити до другої теми. Я вам дякую. Дякую теж. Далі говоритимемо про транспортну стратегію, про транспортну логістику нашого міста. Наразі напередодні у Маріуполі запустили новий транспортний маршрут. Подивимося сюжет невеличкий і вітаємо нашого третього гостя. Кальміуський район Маріуполя, селище Мирний на околиці міста. Пані Катерина чекає на маршрутку. Тут їздять приватні перевізники. Жінка каже, часто не дотримуються розкладу і до пенсіонерів ставляться з неповагою. Нас ругають, що ви їздите, старі сиділи вдома, ну, якщо треба їхати. Якщо на останньому, він йде вже полдев'ята, вже їх не уїдеш. З Мирного вже і не йдуть. Йдуть ото ілі туди, ілі ото під мост, одразу і уходять. Від сьогодні на цій дорозі транспорту побільшає. В профільному департаменті запустили новий комунальний автобус 14А з селища до автостанції. Провели серйозний ремонт цим автобусом. Пробіг у них десь в середньому від 250 до 300 тисяч кілометрів. Повністю всі 8 автобусів перекрашені. Чиновники кажуть, відреагували на запити маріупольців. Автобус їхатиме через вулицю Карпінського, проспект Металургів і проспект Миру. Довжина маршруту майже 22 кілометри. Ми чекаємо ще 15 електробусів, ще чекаємо 10 автобусів, і вони поїдуть в маршрутній сіті. Але ключове, що як визначається движення маршрута, воно визначається із пасажиропотоку. Не їде автобус туди, де немає пасажира. До кінця року по вулицях міста їздитимуть 85 сучасних комунальних автобусів. Так, ну і де вони їздитимуть, запитаємо Василя Клата, директора департаменту транспорту та зв'язку. Пане Василю, доброго вечора. Добрий вечір. Ну давайте, по-перше, бачили сюжет, напередодні ми його знімали, стартували нові, старі нові, скажімо так, автобуси у нас за новим маршрутом. Давайте детальніше, як з'явився цей маршрут. Чули, що Вадим Сергійович вже сказав, що якщо б не було пасажирів, не було б і маршруту. Проте все ж таки, як він в нашу стратегію транспортну цей маршрут вписався? Ну, еще раз добрый вечер. Три составляющие для того, чтобы маршрут появился. В первую очередь, это наличие пассажиропотока. Мы смотрим этот пассажиропоток, первое, из социологии, то есть изучаем мнение жителей. Это и петиции, и обращения, и телефонные звонки, и любая обратная связь, которая поступает и через КСН, и через председателей районных администраций, и напрямую в департамент. Это первое. Второе – это уже изучение пассажиропотока в реалиях, как это происходит. Ну и третье – выработка стратегии для того, чтобы этот транспорт появился. Эти решения принимаются уже депутатским корпусом, финансируются городом и, соответственно, закупается техника. О запуске 14-го маршрута мы планировали, ну, наверное, уже года три, да, поэтому в расчеты при закупке автобусов это направление было уже заложено, да, мы ожидали поступления и плавное внедрение маршрут за маршрутом по транспортной сети города. Соответственно, 14-й маршрут в цепочке покупки 64 автобусов и формирования логистической транспортной сетки на конец 2020 года, скажем так, поставил такую небольшую точечку в этом году именно по автобусам. Следующим этапом это поступление, как сказал мэр города, электробусов. Да, мы ожидаем их уже поступления в конце октября, обкатка, ноябрь, наладка, постановка на учет, и где-то в декабре они выйдут. И, за какими маршрутами? Да, это маршрут будет по левому берегу, Комсомольский бульвар. А яка перевага все ж таки електробусів? Я знаю, що вони значно дорожчі, вірно? Електробуси – це зараз йде перша поставка, так називаємо тролейбуси з автономним ходом, а ніж електробуси з динамічною підзарядкою.
Это экологический вид транспорта, который может передвигаться под контактной сетью и определенное количество километров проезжать без контактной сети. Да? То есть там, где нет контактного провода, нет тяговых подстанций. В наше техническое задание заложено передвижение этим электробусом без контактной сети до 20 километров. То есть это такой себе электрический автобус, автобус будущего, который передвигается без помощи дизельного двигателя, но с помощью электричества, но и при отсутствии контактной сети. А наразі в автопарку ТТУ уже є електробуси? Таких ще перша, нет, да. Перша, це буде перша поставка і перший опыт. І нова страничка в історії ТТУ. Оці автобуси, які вже поїхали за новим маршрутом, це, я так розумію, не зовсім нові автобуси, так? Що це? Ну, ми можемо сказати, що в настоящее время автобуси МАЗ у нас уже нет ні нових, ні старих. У нас всі автобуси поймали одинаковий бренд, вони приведены к одному стандарту и нормативу. Они все будут оборудованы кондиционерами, электронным табло, хорошими площадками, низкопольными. Поэтому все автобусы в городе Мариуполе новые. Но, тем не менее, эти автобусы были подарены группой Мединвест в свое время. Да, они катались на маршрутах города. Ну, сейчас модернизированы силами работников МТТУ. Наскільки насичений пасажиропотік очікуєте саме за цим маршрутом? Будем изучать, будем считать. Я думаю, что он будет не меньше, чем на маршруте номер 12, где-то в этих пределах. Соответственно, будут произведены расчеты, калибровочки, и посмотрим возможностью либо увеличения, либо корректировки расписания. Також ви будете посилювати ще два маршрути, 8 та 25, так, незабаром? Да, 8 і 25, 8 уже ми додали кількість рейсів, плюс 16, 25 зараз ще стажируються водителі, теж це буде зроблено в течение цього місяця. 25 – це оцей болісний маршрут, який пов'язує Лівобережжя з Калім'юзьким районом, так? Совершенно вірно, да. Ну, тим не менше, він має некое пікове таке... Пиковые всплески пассажиропотока, когда большое количество на нем пассажиров именно в то время, когда люди едут на работу и с работы, а в течение дня пассажиропоток спадает. Ну, сейчас будем регулировать эти вопросы. Ну, то вы максимальную количество машин выпускаем, да, выпускаем в ранце, в пике, вечере, да, совершенно верно. Сейчас будем наращивать чуть-чуть и днем, добавлять и смотреть, как отреагируют пассажиры. Наступного месяца, я так разумею, еще новая партия транспорта надійде у Маріуполі. Вы будете... Это речь шла про электробусы. Про электробусы. Щодо маршруту 24-го. Это они. Це буде вони. Да. Чи зникне оцей 24Т і приватний, який наразі з'єднує С2 з вулицею Київською? Чи я думаю, постепенно, да. Тобто все ж таки ми йдемо до того, що 70 на 30, так? 70 комунального. От наразі яка ситуація? Да. Ну, на сьогоднішній день где-то так і происходит. Уже практически ми вийшли на цифру 70 на 30. Но еще до конца не можем ощутить, есть все-таки воздействие карантинных ограничений, и пассажиропоток еще не восстановился до того уровня, которым он был до карантина. Пане Василю, ну, в нас є чинна стратегія транспорту, да? Воно таке, який такий організм, ми з вами вже про це говорили, що це не догма, тобто вона є, вже нічого не можна змінити, тобто щось можна додати, десь машин, десь забрати. Як цей процес відбувається, чи було таке, що ви на якийсь маршрут ставили там або занадто автобусів багато, або дуже мало, так, і коригуєте це. Можливо, ви є такі ось прецеденти? Так, це відбувається постійно, регулюємо постійно, практично кожен місяць, коли вводимо новий маршрут, пасажиропоток перерозподіляється, люди пересаджуються, іщуть варіанти оптимальної доставки к тому чи другому місту, куди їм треба, на роботу, там, в места отдыха, поэтому смотрим за пассажиропотоком, принимаем соответствующие меры. И та стратегия, которая там в 2021 году якобы заканчивается, она переходит в новую стратегию. Сейчас мы вместе с консультантами Международной финансовой корпорации начали разрабатывать новую стратегию развития общественного транспорта. Она будет рассчитана до 2030 года и будет включать в себя все основные разделы, которые будут затрагивать перевозки в городе. Вы кажете про то, что оцей новый маршрут, який з'єднує наразі С2 з селищем Мирним, ну, 3 роки ви до цього йшли, були більш болісні місця, які потрібно було закрити. Ось далі, які в нас ще такі місця, ось які залишилися, що далі ви будете закривати? Ну, зрозуміло, що вулиця Київська – це електробуси і АС-2. Що ще? От такі нагальні. Саме основне, куди зараз буде ділитися упор, це встановлення 201-го маршрута, бившого, да, який йшов тут через Новоселовку і новий кардіоцентр. Да, вже є планы закупить в следующем году 10 автобусов. Сейчас мы формируем уже бюджет, инвестиционную заявку. Я думаю, уже
новая рада наша Мариупольская, которая сформируется, уже будет рассматривать этот вопрос, и, соответственно, мы будем закупать эти автобусы, и весной, я думаю, они уже поедут. Будет приобретено 10 автобусов больших гармошек, как мы уже привыкли, они будут дополнять существующие маржинальные и большим пассажиропотоком маршруты 15 и 16, да, которые связывают центральный район, центр города и весь левый берег, да, то есть они хорошо себя зарекомендовали, они там будут только наращиваться, будут укрупняться, а автобусы 100 местные уже будут переставляться на другие маршруты, таким образом появится маршрут 21А. Угу. Да, и большую ставку делаем, несмотря на то, что много критики получаем, на восстановление трамвайного полотна. Сейчас ведутся переговоры с группой Мединвест о сотрудничестве города и предприятий. И мы надеемся найти такую договоренность, при котором будем получать рельсы, угу, да, для ремонта, угу, трамвайного полотна и будем восстанавливать трамвайную инфраструктуру. Мы долго шли к этому, да, меняли парк автобусов, меняли парк троллейбусов, теперь уже поменяли немножко парк трамваев, но не достигли еще комфорта и скорости перевозок, каким может быть трамвайное сообщение. Необходимо в срочном порядке решать вопросы по транспортной инфраструктуре, трамвайное полотно, и первым этапом как раз планируем заменить участок на набережной вдоль комбината «Азовсталь», потому что там находится в аварийном состоянии, и движение пришлось нам там остановить. Досить стисло, прошу вас відповісти, бо часу вже не так багато, про депо 4, реконструкцію, перезавантаження цієї точки, 180 мільйонів гривень перебачено на це. Що воно таке дасть? Чому воно потрібно? Практически полностью отсутствует ремонтная база для эксплуатации и ремонта автобусов. Ее нет. Да? Автобусов у нас сегодня 100. Автобусы ютятся пока там в небольшом боксе, поэтому проектом реконструкции предусмотрено полное создание этой базы, там, где автобусы будут содержаться, для того, чтобы, угу, они могли служить городу Мариуполю долго. Ну, естественно, полный капитальный ремонт троллейбусного депо, тоже он пришел в негодность. Будет построена новая современная мойка для того, чтобы транспорт мог своевременно, качественно мыться. Ну и создано новых 600 рабочих мест для жителей, которые будут у нас работать с полным, да, с полным соцпакентом, ну, естественно. Поки ми з вами розмовляли, був у нас телефонний дзвіночок, така невеличка ремарка, прохання, пропозиція, якщо, угу, хочете, від телеглядачів, просять оцей новий маршрут 14А подовжити до вулиці Краснофлотської. Ну, якщо можливо, десь собі помітьте, наскільки це взагалі реально. В нас також було телефонне опитування, ми питали, чи помітили люди так, що в нас покращилася транспортна інфраструктура. Бачимо, що більшість, понад 75 голосів, віддали за. Так, вони відчули. Ну, і, власне, ми всі відчули. Я думаю, тільки сліпий не увидів. Ну, і в нас залишається хвилинка, тож дуже коротко. Ви сказали про робочі місця, які будуть створені на базі відремонтованого депо. Що з робочими місцями, що з кадрами взагалі в ТТУ? Чи є така нагальна потреба в них, яка була ще півроку ну, тому? Скажем так, по слесарному и водительскому составу на автобусы, по кондукторам здесь вопросы решаются оперативно и быстро, все в порядке. Имеются небольшие трудности с обучением водителей троллейбусов, потому что специфическая профессия. Угу. Нельзя нанять человека на работу, не имеющего удостоверения. К сожалению, кроме самого учебного центра, который, дякую, на базе ТТУ, других возможностей нет. Поэтому сами учим, набираем, учим и... Дуже дякую. Нам, да, час виходити з ефіру. Дякую, що були разом із нашою програмою. Залишайтеся на телеканалі «Сігма», не перемикайтеся. Побачимося наступної п'ятниці. Бережіть себе.